Бачиш, карта каже, що Мілфа дуже інтересується твоїми палками. Бачиш, тобі вже дуже важко, а вона, бачиш, як експлуатує тебе. Оце, видно, вона тебе заставляє за вечір стільки палок кидати. І ти, бідненький, уже тянешся, потянешся, ось вже ножки протягуєш, бачиш? Ножички протягуєш, вдів тепленькі носочки, бо, видно, ти вже мерзнеш в ноги. Видно, мерзнеш ноги, і це тобі тільки 23 роки, а ти вже не здужаєш. І це вона починає і в тобі сумніватися, бо, видно, ти спочатку видавав жарку, давав огня, а тепер уже тяжко і ножки протягнув. А вона не буде. Мілфи, вони не в'яжуть теплі носочки шерстяні. Понімаєш? І вона вже починає задумуватися за тебе. Зараз подивимося далі. Угу. Да. Вона все одно інтересується палками. Вона інтересується палками, бачиш, вона переживає, що ти її не потягнеш. Що ти її не потягнеш в цьому, в палковому, значить, інтересі.